Концерт називається «Я люблю тебе, опера, ти моє життя». І тому в програмі будуть арії та дуети з західноєвропейських композиторів, українська опера і неаполітанські пісні. Дуети і сольні номери буде виконувати лауреат всеукраїнських конкурсів Дмитро Фещанко. Будуть звучати зіркові дуети з опери «Богема» Джакомо Пуччині. Це фінальний дует першої дії. Будуть звучати арія Рудольфа, арія Мімі. Будуть звучати зіркові, так я вважаю, вони дуже популярні арії з опери «Травіата». Родзинкою цієї програми є сама пані Фатіма, яка чудово співає, має чудову школу, чудовий красивий тембр. І вже заради цього треба йти на цей творчий вечір.